Всім привіт, я Даша, я журналіст, і сьогодні в мене виходить нове розслідування, тому дивіться, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, і ви можете нам задонатити, якщо, звісно, маєте змогу. Ми в будь-якому разі будемо вдячні вашій підтримці. Вітаю! В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус, і сьогодні поговоримо про те, як склалось життя людей, у ув'язненні яких 5 років тому, одразу після революції, навіть сумнівів не було. В сенсі, як так? Топ-податківець Януковича може не сісти? Доволі легко. Рецепт такий. Роками пакуєшся баблом в промислових масштабах. Потім світишся у переможних новинах прокуратури, набиваєш їм трошечки рейтингу, сплачуєш штраф з непоганим дисконтом і живеш у своє задоволення. Трішечки бідніший, але без жодних проблем із законом. Дар'я Степанова подивилась, як живеться після революції, після кримінальної справи людині, яку, будемо відверті, ненавиділи тисячі бізнесменів. Кльово живеться. Арена Інтертеймент – один із найпафосніших і найдорожчих розважальних центрів столиці. Це 6 тисяч квадратів, понад третина комплексу Арена Сіті, який займає цілий квартал. Розваги на будь-який смак від авторського пива до стриптизу. Тут спускають середньостатистичну зарплату українця усього лише за кілька годин. На цих богемних тусовках заробляє компанія, пов'язана з головним податковим міліціонером часів Януковича. Попри шалені статки, нажиті на державній службі і навіть гучний постмайданний арешт, він не за ґратами. Це свідчить про високий професійний рівень української податкової міліції. Знайомтеся, Андрій Головач. Поки його чорна Ауді паркується на її звичному місці в Арені, давайте коротко про нього нагадаємо. Уся кар'єра вкладається в одне слово – правоохоронець. За Януковича Клименка Головач очолював податкову міліцію. У 2014 році – люстрація. У 2016-му арештований за участь у крадіжці мільярдів з бюджету. Затриманим інкримінують незаконне відшкодування ПДВ на понад 3 мільярди гривень. Люстрація, арешт, обвинувачення і ось Ауді Головача спокійно приїжджає в Арену. Приїжджає по 2-3 рази на тиждень. З'являється, як правило, ввечері або в обід. Усе вказує на те, що його машину тут добре знають. Охорона поводиться з нею не так, як з тими, хто приїжджає сюди відпочити. Цю автівку тут пропускають навіть без плати за стоянку. Для всіх тут правила такі. Заїжджаєш, береш талон, потім виїжджаєш і розплачуєшся. Втім, ці правила не поширюються на авто Головача. В нього є власна картка. Як нам сказали співробітники паркінгу, такий собі абонемент на стоянку в Арені. А ще 2 роки тому арештом Головача пишався на камери особисто генпрокурор. Були затримані заступник начальника податкової інспекції часів Захарченка та Клименка, пан Головач. Далі правоохоронці арештували майно екс-чиновника та його родини. Статки Головачів, здається, вразили навіть прокуратуру, бо вона їм присвятила окремий ролик, де майже 5 хвилин перераховувала заарештоване. Порш Макан та Порш Каєн. 2 мерседеси Гелендваген та позашляховик GLE. Культовий мотоцикл Харлі Девідсон. Ця чорна Ауді А8 теж потрапила у прокурорське кіно, тому що тоді її теж заарештовували. Але, як бачите, далі кінозйомок справа не пішла. Решту коштовних іграшок Головачу теж залишили. Залишили оцінений у $330 тисяч автопарк. Залишили декілька столичних ресторанів. Нагадаю, йдеться про перелік майна екс-очільника податкової міліції. Йдемо далі, на бар. Заклади у самісінькому центрі міста на Хрещатику. Магазини елітного одягу в центрі столиці.
За адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, будинок 24, який на праві власності належить сину головача Андрія Володимировича, головачу Олександру Андрійовичу. Купу будинків у котеджному містечку під Києвом. Приблизно по кілька мільйонів доларів кожен. Цінності і маленький бюст Януковича на пам'ять. Уся ця розкіш головачів за версією слідства коштує майже $500 мільярда гривень. Майно на 480 мільйонів гривень. Отож, у 2016 році прокуратура звинувачує головача у збитках бюджету десь на 3 мільярди. Знаходить, рапортує і заарештовує його майна на суму у 500 мільйонів. Це, на нашу думку, доволі скромна оцінка, але окей. Цілком закономірне питання. Чому? Чому після таких успіхів прокурорів податківець Януковича сидить через 2 роки не у в'язниці, а у розважальному комплексі «Арена»? Ну, в «Арені» він, тому що він туди їздить як на роботу. А з в'язницею цікавіше. Через 4 місяці після арешту податківець укладає угоду зі слідством, де є якісь дуже цінні свідчення, начебто, і сплачує штраф. І їде додому. Але про це ніхто тоді не дізнається, адже вирок головачу секретять. Все це стало відомо нещодавно, коли крихти інформації знайшлись у документах із погашення податковому міліціонеру судимості. Він тепер чиста людина. Про штраф варто поговорити окремо. Він з одного боку, мабуть, чималий, це 130 мільйонів гривень. З іншого, це в 4 рази менше навіть за вартість вже арештованого на той момент прокурорами майна. І я вже навіть не порівнюю з розкраденими мільярдами. Хоча ні, чому порівнюю, це у порівнянні з 3 мільярдами крута знижка у 96%. І ось з таким дисконтом головача відпускають. Такий страшний злодій отримує вже вирок. 5 років позбавлення волі. Без конфіскації майна. Чому без конфіскації майна? Майно на сотні тисяч лишилося в головача і родини. І 5 років він, звісно, не сидів. Ті 5 років за ґратами на практиці перетворилися на 1 рік умовно. Вирок з 5 роками позбавлення волі дозволив головачу отримати термін умовно. Перший рік суд призначив іспитовим строком. І коли цей рік минув, експодатківця взагалі звільнили від покарання за зразкову поведінку. Більше з бюджету не крав. 25 січня 2018 року він відбув вже своє покарання і його судимість погашена. Судимість погашена, багатомільйонне майно на місці. Якими свідченнями він допоміг слідству – невідомо. До речі, достеменно навіть невідомо, чи перерахував головач ці 130 мільйонів, бо ГПУ платіжок не публікувала, а Держказначейство не змогло ані підтвердити, ані спростувати перерахування коштів. І головне питання – звідки у вічного правоохоронця такі кошти? Тепер це вже не цікавить прокуратуру. Як заробляла податкова міліція часів головача, чудово знають підприємці. Ми там бачимо щось до денег, іначе ми тебе там знаємо, скажімо так. Шантаж, погрози й блокування бізнесу. Такою пам'ятає податкову міліцію власник розетки Владислав Чечоткін. У 2012-му його компанію на місяць паралізували обшуками. Скільки треба людей обшукати? Не тільки мільйон. Да. Апетити податківців зростали пропорційно впертості підприємця не платити. Появився якийсь емісар, не буду ще говорити ім'я, який сказав, що ми тут прийняли рішення, значить ми будемо цей бізнес забирати. Бізнесмен розповідає, що тоді навіть рядові оперативники почувалися безкарно. Після обшуку тривалістю у місяць зі складу компанії зникли телефони на суму $80 тисяч. Рядові менти барахолили коробки з телефонами і воровали оттуда телефон. Але побори з бізнесу були не єдиним прибутком податківців. Вища ланка займалася мільярдними оборудками. Головача, приміром, заарештували за схему з відшкодуванням ПДВ. Військові прокурори, а також експерти різних установ проводили дослідження схем
виведення коштів з-під оподаткування або незаконного нарахування ПДВ, які організована група Клименка. За матеріалами справи головач відшкодовував податки підприємствам, які існували лише на папері. Ці махінації вилилися у понад 3 мільярди гривень збитків державі. Реєструвалася фірма, яка виписувала податкові накладні, в той час сама ПДВ не сплачувала. Тобто у неї виникали податкові зобов'язання в бюджет, але вона їх не сплачувала. І це тільки те, що потрапило в офіційне обвинувачення. Бо, наприклад, компанія Чечоткіна написала 36 заяв у прокуратуру, але навіть до підготовки підозр там справа не дійшла. Вражаючи список майна головачів, прокуратура скромно оцінила у майже 500 мільйонів. Насправді у цю суму влазять лише будинки і автопарк родини екс-високопосадовця. Схоже, численні активи у бізнесі слідство навіть не бралося рахувати. І як у будь-якому кіно, у ролику прокуратури є те, що залишається за кадром. Тож ми вирішили самі підрахувати, чим розжилася родина екс-податківця. І зараз покажемо вам те, до чого не дотягнулися руки прокуратури. І повірте, там є на що подивитися. Ось ці 13 приватних будинків під Києвом залишилися в родині. 11 з них за пару місяців до арешту головача переписали на його свата-пенсіонера. Ще по будинку в дружини і сина головача. Разом ця нерухомість коштує приблизно 15 мільйонів доларів. Десь по мільйону за будинок. Зараз їх залишилось, нагадаємо, 13. Але не так давно було більше. Їх просто потроху розпродають, заробляючи живі гроші. Саме ці будинки арештовували у 2016-му. Тоді слідство писало, що взагалі все котеджне містечко належало родині головача. На це натякає і той факт, що сервісна компанія, яка обслуговує ВІП-містечко, записана на генеральського свата. Аби подивитися на закриту забудову на власні очі, записуємося на перегляд. Добрий день, я хотіла би дізнатися, а чи можна подивитися котеджі? Да, конечно. Скажите, во сколько вам удобно было? У нас несколько таких домов, поэтому хорошо, если вы выделите хотя бы 1,5 часа времени. Зараз для нас проведуть екскурсію по котеджному містечку. Дуже сподіваюся, що нам покажуть будинки свата головача. Масштаби містечка вражають, а зручність продумана до дрібниць. Індивідуальне опалення, послуги трансферу для прислуги та цілодобова охорона під пильним оком 2 охоронних фірм. Весь цей комфорт забезпечує сервісна компанія, записана на свата головача. У нас охраняют 2 структуры. ДСО и частная охранная компания. Они совместно осуществляют контроль доступа на территорию, круглосуточное патрулирование. Будинок на 600 квадратів з виходом до озера за 700 тисяч доларів, але взагалі без ремонту. Це найдешевша пропозиція за таку квадратуру. Навіть менші будинки зазвичай тут коштують суттєво дорожче. Снизили до уровня, ниже которого они, скажем так, не готовы. Посеред нерухомих інвестицій стоять і будинки сина головача, дружини головача і навіть його заступника часів вірної служби бюджету у податковій міліції. Десяток будинків у котеджному містечку і, акцентуємо, сервісна компанія, яка обслуговує усе містечко на понад 100 дворів, записані на свата головача. Сват настільки реальний власник бізнесу, що його імені в компанії навіть не знають. Шкільовашка. Я не знаю, хто це. Взагалі не знаю. Дивний збіг, але усі 11 будинків з'явилися у свата головача в один день і за 2 місяці до арешту екс-високопосадовця. Збіг, який можна пояснити тим, що таким чином родина головачів намагалася врятувати своє коштовне майно від конфіскації. Але, як виявилося, екс-топ-чиновнику не було чого перейматися. Прокурори і так все йому простили. Зняли арешт, ніби брали його майно на дбайливе зберігання. І через 4 місяці повернули все цілим і неушкодженим, і у повному комплекті. Щодо крупних організаторів, то і головач,
і інші діячі, які ще в нас попереду, а їх буде декілька десятків, будуть відповідати і тюремним терміном, і повною конфіскацією майна. Саме так. У серпні 2016-го генпрокурор Юрій Луценко рішуче обіцяв експодатківцю Головачу посадки і повну конфіскацію. Але переписані в один день на свата будинки мінімум на 15 мільйонів доларів лишилися недоторканими. Що ще залишилося після справи прокурорів? Ці два столичні ресторани. Третина в них записана на сина Головача Олександра. Хоча гроші на бізнес давав сам податківець, розповідає його бізнес-партнер. Инвестиции от Головача составили 550 тысяч долларов. Львиная часть прибыли шла на возврат инвестиций Головачу. З інтерв'ю виданню «Апостроф» 11 вересня 2018 року. Від початку Головач-молодший вів бізнес з відомим ресторатором Олегом Шейнкером. Ось на відео ГПУ при описі арештованого майна екс-чиновника ресторатор присутній особисто. Ножи будемо описувати, стакани. ГПУ повернула ресторани Шейнкеру, Головачеві-молодшому і ще одному їх бізнес-партнеру. Але, як запевняє ресторатор, схоже, після зняття арешту, на думку Головачів, він став у цьому бізнесі зайвим. У вересні 18-го Шейнкер заявив, що роком раніше Головачі нахабно викинули його з їх спільної ресторанної справи. Они зарегистрировали новую фирму «Еврогриль ЛТД», уже без меня, и перевели весь бизнес на нее. Они пришли к владельцу помещения с требованием перезаключить договор субаренды с новой компанией, где Александр Головач присвоил себе мои проценты. З інтерв'ю виданню «Апостроф» 11 вересня 2018 року. Євген Калинін, фахівець з корпоративного права, розбирає рейдерські справи 5 років. Він каже, що схема, на яку жаліється ресторатор для захоплення бізнесу, цілком робоча. Якщо суб'єкт А фізично не може більше знаходитися в приміщенні Б, в якому проводить господарську діяльність, може бути частиною рейдерського захоплення певного бізнесу. Ми намагалися поговорити з Олегом Шейнкером, але детальніше розказати свою історію роботи з Головачами він відмовився. Вы, наверное, четко не понимаете серьезность этого положения, серьезность для меня этой ситуации. Схоже, вдало домовлятися Андрію Головачу вдається лише зі слідством. З партнерами він розсварився. І партнери почали говорити, що гаманець усіх бізнесів саме Головач-старший. І найцікавіше, що це за бізнеси. Наприклад, розповідати про найзамаскованіший – Арену Інтертеймент. Тож від вражаючої колекції приватних будинків і столичних ресторанів, не конфіскованих у Головача, повернімося в найпафосніший його актив – частину Арени. Про цей розважальний комплекс чомусь не згадувала ГПУ у ролику зі статками екс-податківця. Але ж не дарма саме сюди регулярно приїздить його Ауді. У цієї частини з вивіскою «Арена Інтертеймент» у 2015 році змінився власник. Забудовник продав її, як у новинах пишуть, бізнесмену і другу нашої країни. Характерно, що плани по розвитку комплексу у той же час коментує не власник кіпріот, а бізнес-партнер Головача, вже відомий нам ресторатор Олег Шейнкер. Ми вирішили переробити всю «Арену Інтертеймент». Після конфлікту з Головачем Шейнкер сформулює ще пряміше. Головач попросил помочь с торгово-развлекательным комплексом «Арена Интертеймент», который ему принадлежит. Управлял компанией его сын Александр. З інтерв'ю виданню «Апостроф» 11 вересня 2018 року. Кіпріот, якому забудовник продав «Арену Інтертеймент», вказаний бенефіціаром української компанії «Арена Капітал». Її директорка теж приведе нас до Головача. Звати її Людмила Дука. Цю жінку називають довіреною особою родини екс-податківця. Це є підставною особою. Так говорять представники іншого бізнес-партнера Головача Олега Авер'янова. Тут потрібно зробити нотатку. Пан Авер'янов – це політичний бізнес-партнер Олега Ляшка. Він вже був фігурантом нашої програми. Теми того ефіру – тендерні махінації, розпил заводу і навіть шантаж Ляшком цілої Верховної Ради неприйняттям бюджету, аби Авер'янову підкинули мільярд на виробництво. Це до того, що, ми тут в курсі репутації пана Авер'янова, але його свідчення стосовно Головача від цього менш цінними не стають.
просто зареєстрували незаконним шляхом, на нашу думку, цю компанію на Дуку Людмилу Григорівну. Ця цитата не про арену, а про інший аграрний бізнес. Авер'янов і Головач вже кілька років у конфлікті через сільгосппідприємство. Звинувачують один одного в рейдерстві. Саме завдяки цим звинуваченням і спливло прізвище Людмили Дуки з арени. За документами юристів Авер'янова, на Дуку без його згоди переписали офшорну фірму Skynet Marketing Ltd. Перереєстрація відбулася у 2014 році без відома її реального власника, мого клієнта. А Головач молодший в одному з лояльних до нього сюжетів прямо названий власником Skynet Маркетингу. Була створена компанія Skynet Marketing Ltd. Сейшельські острови, власником якої став Головач. У письмовому коментарі нашій програмі Головач-молодший відхрестився і від Дуки, і від фірми «Арена Капітал», якою вона керує. Моя родина жодного стосунку до компанії «Арена Капітал» не має. От тільки в нас немає підстав не вірити ресторатору, який особисто займався цим проєктом і називав Головача-старшого власником «Арени Інтертеймент». Та й ось ця Ауді батька в арені якось сильно суперечить словам його сина. Ауді Андрія Головача зазвичай зупиняється на одному й тому самому місці на паркінгу арени. Коли машина привозить пасажирів, то під'їжджає під оці чорні двері з лейблом ресторанного комплексу. А там ще вгорі є надпис «Арена Інтертеймент». Ось два чоловіки виходять із Ауді. В одного в руках спортивна чорна сумка. На жаль, ми не можемо їх ідентифікувати. Прямуємо слідом за пасажирами з Ауді Головача. Ніколи не була в цій частині арени. І щось вона виглядає не дуже. Цей лабіринт веде прямо під вихід арени «Інтертеймент», яку Олег Шейнкер називав проєктом Головачів. А це Руслан, працівник служби безпеки розважального комплексу. Каже, що працює на компанію «Арена Капітал», де директором значиться Людмила Дука, а власником – Кіпріот. До «Арени Капітал» маєте стосунок? Частково. Частково. Частково, так. Періодично, якщо бути таким більш докладнішим. Чи знає Андрія Головача, не зізнається. Віджартовується, що принаймні бачив його в очі. По телевізорі бачив. А так не бачив? В магазині бачив на Хрещатику. А свого офіційного керівника, тобто Людмилу Дуку, не знає. Ми шукаємо Дуку Людмилу Григорівну. Чи є тут така? Немає такої. Не знає її й управляюча комплексу. А Дука Людмила Григорівна? Не чули такого прізвища. Все вказує на те, що бізнесом вона керує лише формально. Андрій Головач – один із найяскравіших символів корупції за часів Януковича. Є серед майна його родини ще 2 квартири в центрі Києва і апартаменти в окупованому Криму. Але ми навіть не будемо на них зупинятися, адже це просто блякне на фоні десятка приватних будинків, люксових автівок, ресторанів і трохи більш законспірованого бізнесу на приміщеннях розважального комплексу «Арена Сіті». Усе це, в принципі, викликає єдине питання – це ж якими темпами треба було красти? Робимо великі зусилля для того, щоб наша робота була прозорою, відкритою, перш за все для громадян України. Він мав сісти за ґрати ще у 2016-му. В нього мали конфіскувати усе на користь державного бюджету. Принаймні так обіцяв генпрокурор. Щодо крупних організаторів, то і Головач, і інші діячі, які ще в нас попереду, а їх буде декілька десятків, будуть відповідати і тюремним терміном, і повною конфіскацією майна. Натомість його тихцем відпустили за суму, яку легко може виручити його сват, просто продавши кілька будинків з понад десятка. Що ж, на сьогодні все. Нагадую, що усі розслідування подивитись можна на нашому YouTube-каналі, почитати текстові версії і підтримати нашу команду за ось цим посиланням. Також пишіть нам у соцмережах, ставте запитання, отримуйте відповіді. А якщо у вас є якась цікава тема, то пишіть на електронну пошту. В телеефірі побачимось вже за тиждень. До зустрічі!